Останній дзвоник у Користівській школі лунав дзвінко. У доросле життя навчальний заклад відпустив 15 випускників 11 класу. Директор школи Віктор Правий побажав випускникам правильно обрати свій подальший життєвий шлях. Шановні випускники, я побажаю вам в цьому році якнайбільше здійснення всіх ваших мрій, оскільки якраз на цей рік ви покладаєте величезні надії у своєму житті. І от від їх здійснення, від їх реалізації ваших мрій і надій залежить ваше майбутнє. Меншим школярам на святковій лінійці директор вручив похвальні листи за відмінні успіхи у навчанні протягом року. Отримали свої нагороди талановиті та розумні учні, котрі брали участь та перемагали у всеукраїнських і міжнародних конкурсах з різних шкільних предметів. Не забули нагородити відомих танцюристів Користівської школи. Хореографічний колектив «Вікторія» здобув 2 премії на фестивалі хореографічного мистецтва, котрий відбувався нещодавно у Львові. Диплом та відзнаки першого і другого ступеня юним танцівницям та керівниці Вікторії вручили на лінійці. Колектив виконав для школярів та батьків запальний танок. Свято останнього дзвоника у Користівській школі відвідали поважні гості. Новообраний голова Приютівської об'єднаної територіальної громади Андрій Коломійцев звернувся до школярів та вчителів. Дітям побажав відпочити влітку та набратися сил. Учителям подякував за плідну роботу, а випускникам дав кілька настанов на майбутнє. Шановні випускники, сьогодні справжнє ваше свято. Та ви сьогодні стаєте дорослішими. Ви самостійно будете обирати майбутнє, як жити. Я не буду розповідати, що треба робити. Я просто вам хочу побажати. Мрійте, творіть, навчайтеся і робіть нашу Україну щасливою, заможньою, багатою, комфортною європейською країною. Випускники слухали уважно. Святкова лінійка в цих дорослих дітей викликала різні емоції. Хтось посміхався, дехто втирав поспіхом непрохані сльози. Вони згадували свої шкільні роки та дякували вчителям. Минуло 3000 днів, 20 тисяч дзвінків. Тут друзів вірних ти вперше знайшов у рідній, улюбленій школі. Учителю, нам важко, як ніколи, тобі лишатися. А нам життя йти. І покидаючи назавжди стіни школи, тобі вклоняємося низько, до землі. Найкращі квіти, що на цій землі. Любов, подяку і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі, а ми йдемо, бажайте нам удачі. Перша вчителька 11 класу подарувала випускникам маленькі дзвіночки, щоб вони нагадували дітям рідну школу. Привітали дорослих школярів і зовсім маленькі учні Користівської школи. Першокласники зачитали вірші для випускників про те, якими вони були і як швидко повиростали. Побажав багато доброго своїм вихованцям класний керівник випускного класу. Та, мабуть, найбільш хвилюючим для дітей було слово батьків. Вони осипали житом на щасливу життєву дорогу своїх дітей, а директорові на знак вдячності вручили коровай. Зрештою, пролунав довгоочікуваний останній дзвоник. Його виконали випускниця та маленька першокласниця. Із мріями про майбутнє випускники Користівської школи відпустили у блакитний далечінь різнокольорові повітряні кульки.